Заяви на участь у конкурсі подали Зеленюк Юрій, Коваленко Олена, Радько Олександр, Шклярук Леся. Проте навіть до їхнього представлення справа не дійшла. Люди, які прийшли до сесійної зали, відмовлялись слухати головного спеціаліста відділу кадрів з питань служби в органах місцевого самоврядування Інну Кириченко та першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина. Обіцяли нам витягти кабінет, а сам роздавав ручим, типу на одно збирати, сидів склад. А чому можна говорити? У которого три подсигари сьогодні. Землю тільки номінентка своя, шахрайка бандита, бандитка. Вони склали письмовий іспит. І Сергій Іванович, я повторююсь, але вам скажу, він прийняв рішення обговорити з вами, дослухатися до вас. Сьогодні ці чотири кандидати присутні в залі. І вони... Ну, коротенько вам висловлять, ну, можливо, скажуть про себе, хто вони, чим вони займалися, і як вони бачать себе на цій роботі, для того, щоб ви зрозуміли, підходять ці люди чи не підходять. Чому заміщення цієї вакантної посади викликало такий резонанс, чиновники не знають. Практично щомісяця в газеті «Місто» та на сайті міськради з'являються оголошення про нові вакансії в органах держслужби. Та такого резонансу раніше ніби не було. Тому, поговоривши із людьми, які прийшли на громадські слухання, керівництво міста вирішило продовжити конкурс, аби всі бажаючі змогли подати документи. И мы хотели, чтобы общественность выслушала и определила того человека, который имеет право имеет право занять эту должность. Потому что прежде всего человек должен пользоваться доверием в обществе. Сегодня общественность решила, что этих кандидатур недостаточно и даже не стала слушать их программы. Поэтому мы все-таки пойдем, будем следовать рекомендациям комиссии, мы отменим этот конкурс и огласим новый конкурс. Головними вимогами до кандидатів є повна юридична освіта, досвід роботи за спеціальністю від 3 років та робота у контролюючих або правоохоронних органах. Усі бажаючі будуть проходити двоетапний конкурс, який складатиметься з письмового іспиту та тестування. За словами Сергія Сухомлина, зарплатня головного спеціаліста, уповноваженого з питань запобігання та виявлення корупції міської ради, складатиме трохи більше 2000 гривень.